пока рядом уже поймать. Чуть-чуть, да. Лучше у мене поки що в житті нічого не було. Кращого у житті у мене поки що не було. Для мене спочатку здавалося це як сон, а зараз я усвідомлюю, що це реальність у моєму житті відбувається. Я щасливий. Я зробив довгий шлях до цієї медалі. У фіналі я недооцінив свого суперника. Можна було краще і можна було вигравати, але нічого. Отже, Богом так написано – це доля. Вважаю, що для першого разу це непогано. Є куди зростати. За мною дуже багато людей стояло, які щиро вболівали за мене. Тому комусь одному я не хочу цю перемогу присвячувати. Присвячую всій Україні. Очень тяжело было. Тренувався. Дуже важко було. Тренувався він чудово, все необхідне у нього було, всі необхідні ліки, дієтолог за ним спостерігав, і Парвіз досягнув того, чого навіть ніхто не очікував. З Парвізом я займаюся уже 10 років. Він приїхав з Миколаєва в наш спортивний інтернат. Пробув у ньому 2 роки. До сих пір ми працюємо із ним разом. На придбання квартири для призера Олімпіади Парвіза Насібова у Запорізькій міській раді планують виділити кошти з міського бюджету. Наразі готується відповідний проєкт. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Буду вірити, що дадуть. Буду сподіватися, що дадуть те, що написано було, і зроблять. Сподіваюсь, це тому, що я немало роблю для Запорізької області. І я єдиний з 8 запорізьких спортсменів, хто привіз медаль. Хотів би жити у своїй власній квартирі, тому що мої батьки живуть на зйомній, і я живу теж. Намагаюсь забезпечити своїх батьків і себе. І це важко. Нагадаємо, 4 серпня Парвіз Насібов виступив у вазі 67 кілограмів з греко-римської боротьби у Токіо, де здобув срібну нагороду. У фіналі поступившись іранцеві з рахунком 1-9.